Ось уже 13 років хлопці та дівчата з особливими потребами приходять у Хмельницьке товариство молодих інвалідів, аби зробити якусь добру справу чи разом допомогти своїм друзям у складних обставинах. Свята й погожі дні також збирається молодь разом, адже у них багато спільного, тому так довго поєднують їх щирі дружні стосунки. Це одно з перших товариств на Україні молодіжних. Тому що якби зрозуміли, що молоді зовсім інше потрібно. Їх потрібно, в них повинні бути свої програми, в них повинно бути своє дозвілля, і вони повинні не сидіти в чотирьох стінах, а спілкуватися. У товаристві багато талановитих хлопців і дівчат. Розкрити їх творчі здібності допомагають митці Хмельниччини. Вже бували не на одних фестивалях, в тому числі і в Чернігові. А думаю, що так воно і буде. Рустам і Марина. Треба їх якось так здружити пісенно і отак в житті, щоб вони гарно заспівали, щоб, як то кажуть, зіспівались. Але то треба дуже багато ще працювати. Це тільки перші кроки. Хлопці та дівчата з Хмельницького товариства молодих інвалідів охоче відвідують тренінги, які проводять для них фахівці Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Беруть участь у заходах, котрі організовує цей центр. Допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Цю істину добре знають у Хмельницькому товаристві молодих інвалідів. Взаємодопомога – один з головних принципів його діяльності. Тому Алла Фарващук, матір хлопця-інваліда, у своїй міні-пекарні створила клас трудової реабілітації для друзів сина. Вони навчаються тут випікати смачні пиріжки, кекси, готувати інші страви. Досить часто пахучими випічками цієї пекарні пригощають на святкових заходах товариства. Активно ми співпрацюємо, безумовно, з міською владою, і вона нам дуже-дуже багато і часто допомагає. На сьогоднішній день стоїть завдання в тому, в тій будівлі, яка знаходиться за адресою Панаса Мирного, 23, зробити там молодіжний центр, де молодь буде мати своє місце як для розвитку, так і для професіонального становлення, ну і безумовно для занять в гурткових секціях. Знаходячи розуміння у підприємців, Хмельницьке товариство молодих інвалідів допомагає у працевлаштуванні своїх членів. Безумовно, без допомоги благодійників, без підтримки місцевої влади ця громадська організація не змогла би працювати так плідно.